Друзі, усім привіт! Я рада вас бачити. Вмикайте, будь ласка, ваші камери. Добрий день, я хотіла щось питати у вас. Вероничка, почекай, давай ми спочатку з усіма привітаємося, а потім ти задаш питання своє, добре? Привіт, Ланочка, Ульяна, Маша, привіт! Так. Хлопчик Заніка Мельничук. Ірина Мельничук, хлопчик, давай знайомитись, як тебе звати? Мене звати Рома. Дуже приємно, Рома. Мене звати Рома. Я почула. Ну що, всі люблять морозиво? Дашуля, да, дуже. А готові малювати? Угу. Ну, я сподіваюся, так, що ви приготували все необхідне. Ні. А чому? Малювати морозиво. І дивись. Хто не приготував все необхідне? Ну, добре. Я думаю, що ми будемо починати. Роман готовий вже. Татусів, я думаю, що татусі на нас не дуже сильно образяться. Ну що ж, ми починаємо. Пані Вікторія, ми готові до продуктивної роботи. Доброго дня. Клас, доброго дня. Привіт всім. Дуже рада всіх бачити. Сьогодні ми з вами... Добрий день, зайчик. Сьогодні ми з вами, як ви вже зрозуміли, по картинці будемо малювати морозиво, так? Всі люблять морозиво, я думаю, особливо влітку, так? Коли спекотно, ми можемо його з'їсти, так? І нам стає набагато легше. І плюс воно ще смачне, правда, солоденьке таке. І буває різних-різних кольорів. І різних-різних форм. Ось можна побачити зараз на картинці, так? Є в ріжку, може бути на паличці, так? Може бути просто в тарілочці, з трубочкою, з вишенькою, з присипкою, яке завгодно. Ось, що я вам хочу ще сказати, що морозиво – це дуже-дуже, можна сказати так, стара така страва, можна сказати. Її зробили перший раз 5000 років тому аж. В країні Китаї, і зараз весь світ може ласувати морозивом, так? Сьогодні ми з вами на арті будемо зображувати морозиво не просто фарбами, не просто пензликом, а зображувати об'ємними фарбами. Що таке об'ємна фарба і як її зробити? Зараз я на хвилинку, хоча, я думаю, так перейду. Всім видно відео? Так, все добре. Все добре, так? Дивіться, нам для об'ємної фарби ми сьогодні будемо робити її самі, самостійно. І нам необхідне буде такі матеріали, як перше – це піна для гоління, друге – це клей ПВА рідкий, аркуш паперу, ємкість якась, щоб розводити все це діло, так? В мене це звичайний стакан, як ви бачите на відео, такий помаранчевий. І нам буде необхідний харчовий барвник, або якщо у вас немає харчового барвника вдома, можна взяти приправу кольорову. Наприклад, в мене це куркума. Вона жовтенька і я її використала, бо в мене, на жаль, немає барвника вдома. Ось, хтось щось хоче запитати, так, ручка? Кажи, зайчик, що ти хотіла? Я хочу сказати, що в мене немає піни. Немає піни. Ну, ти можеш спробувати змішати клей і що, харчовий барвник? Просто не буде такої об'ємності. Буде теж прикольно, але все ж таки піна необхідна. Харчового барвника теж немає. Тоді можеш просто намалювати фарбами, зайчик, тому що якщо клей просто зображити клей, висипати, то нічого такого прям супер-супер не буде. Можеш з нами малювати, але просто фарбами, добре? Так, і нам ще необхідний листочок, і необхідні фарби, і аркуш паперу білий. Так, що ми робимо спочатку? Ми сьогодні будемо малювати морозиво у ріжку, так, у вафельному. Тому ми беремо простий олівець свій зараз і будемо малювати цей рожок, так, для морозива. Я показую на відео, як ви повторюєте за мною. Зараз ми маємо з вами намалювати перевернутий трикутник. Дивимось уважно. Так.
Матеріали ви всі побачили, так? Все перед вами має стояти. І так, починаємо. Малюємо десь посередині, в центрі нашого аркушу, ось таку лінію. Ось так. Так, проводимо таку лінію десь в центрі. Потім з куточків, з правого і лівого, проводимо ось такі горизонтальні дві лінії. І робимо такий, як я вже сказала, так, перевернутий трикутник. І ось так, можна, як бачите, в мене трішки не вийшло рівно. Ось так робимо. І потім, так, стоп, ще раз. Трішки я пропустила. Зробили. Коли зробили ви трикутничок цей, починаємо штрихувати. Спочатку з лівого куточка проводимо ось такі лінії, повністю вздовж нашого ріжка. Обережно, не поспішаючи, головне, щоб вони були такі широкі, так? Між ними має бути відстань. Спочатку з лівої сторони провели такі лінії, проводимо до самого кінця нашого ріжка, так? І потім з іншої сторони так само зайчики проводимо ось такі лінії. Тільки по діагоналі у нас мають вийти з вами ось такі клітинки широкі. Головне – велика відстань, так? Щоб вони не були дуже-дуже такі маленькі. Так, ставлю на стоп, ось так має вийти. Ось так, можна сказати, заштрихували наш ріжок і мають вийти ось такі клітиночки. Так, дороблюємо, заштрихували. Це буде в наш майбутній. Так, Міланочка, молодець, добре, правильно. Угу, побачила. Так, так, молодці. Далі що ми робимо? Далі ми відкладаємо в сторону поки що наш простиволівець і починаємо саме робити нашу фарбу об'ємну. Ми беремо ємкість, яку ви підготували, стаканчик, що там може ще бути, баночка. Підготували піну для гоління і клей рідкий. І в мене це приправа. Я вже казала, що в мене немає харчового парника. Все це ми поставили перед собою і починаємо робити. Першою ми беремо піну для гоління. Першою беремо піну для гоління і дуже гарненько її так збовтуємо. Бачите, як я на відео? І в наш стаканчик додаємо не дуже багато, не повний стакан, зовсім трішечки. Зараз я покажу, скільки це приблизно. Ось, приблизно ось так, не повний стакан. Бо тоді буде дуже багато фарби і треба буде малювати дуже-дуже багато картин. Ось, збовтали. Трішки додали, не дуже багато піни, в стаканчик чи в куди ви додаєте. Можна в баночку, можна в мисочку, можна в тарілочку, що у вас є. Далі, коли ми додали нашу піну, ми додаємо клей ПВА, так? Дивіться, я для зручності зараз буду відкривати його повністю. Зараз покажу як. Ось, бачите, я відкручую ось так. Повністю. Не з маленької, так, а з великої одразу. І додаю теж на око, так, не дуже багато клею. Менше, ніж піни. Так? Клею ми додаємо менше, ніж піни. Якщо буде більше, теж не дуже страшно. Так, додаємо клей зараз. Додали піну трішки, клею трішки. І далі, у кого харчовий барвник додає харчового барвника, можна використати ось таку приправу, жовту куркума називається. Так. Додаємо харчовий барвник або куркуму, беремо пензлик, якщо у вас є широкий, буде супер. Якщо немає широкого, то нічого страшного, можна тим, яке. І починаємо розмішувати. Дуже-дуже гарно розмішуємо. Так. Щоб і фарба, і ПВА, і наш барвник повністю змішались, так? Так. І розмішуємо, поки вона не стане кольоровою. Ось такою. Бачите, в мене вже жовтенька така вийшла.
Так, всі мене чують зараз. У мене щось стало з інтернетом трішечки. Розмішуємо нашу фарбу. І далі, що ми робимо? Беремо, коли вже все розмішали, так? Давайте ще хвилинку розмішаємо, так? Може, хтось не встиг. Я трішки випала з трансляції, вибачаюсь. Так, гарненько мішаємо, щоб вона була ось така кольорова. Бачите, як в мене? І пензлик там ми залишаємо, нічого страшного з ним не буде. Гарненько розмішуємо. Так. Мішаємо, мішаємо, щоб було все кольорове. Так, що ми робимо далі? Нашому морозиву не вистачає самого морозива, правда ж? І ми малюємо ось такі три кружечки простим олівцем, який ми залишили з вами. Малюємо три кружечки. Так. Я поставила. Можна великі, можна маленькі, можна навіть 5 намалювати, якщо ви хочете. Можна намалювати один великий. Як ваша фантазія цього просить, можна так сказати, стільки ви і зображуєте. Я вирішила 3 маленьких. Мені подобається таке морозиво. Вам, можливо, подобається, коли більше кружечків цих на ріжку. Тому зображуйте, як вам хочеться. Просто олівце. Зобразили ось такі кружечки. Так. Так, бачу, виходить, так? Так, далі. Мабуть, всі вже встигли, так, зробити кружечки? Тепер показую саме, як ми будемо малювати фарбами, які ми з вами тільки що розмішали, зробили. Дивіться, ми набираємо пензликом, тим, яким ми розмішували все це діло, ми беремо з вами фарбу. Але ми беремо не як звичайну акварель, а як лопаткою піднімаємо ось так, багатенько, і починаємо викладати на кружечки. Не навіть не малювати, а викладати. Так? Ось так беремо і викладаємо. Головне, увага, цієї фарби треба накласти дуже-дуже багато на один кружечок. Прямо такої з горочки, да, можна сказати. Тому що коли вона застигне, щоб вона була саме об'ємна, так? Щоб у нас був ефект 2D, так? Або 3D, як в кіно. Тому нам треба дуже-дуже багато викласти. На одну, на другу, на третю, або у кого 5, у кого 1. Це не важливо. Важливо викласти дуже-дуже багато зверху. Бо зараз вона не буде так виглядати. Після, десь хвилин за 10-15, після уроку, можливо, навіть, вона застигне і буде дуже-дуже м'якенькою, як пушинка, і дуже-дуже об'ємною. Так, я трішки повертаюсь назад, можливо, хтось не встиг подивитись саме, як викладати. Бачите, я набираю як лопаткою, так, такою маленькою, і викладаю зверху дуже-дуже багато, щоб коли вона застигла, був наш ефект такий об'ємний. Бо ми ж малюємо об'ємними фарбами, правда? І викладаємо потихеньку, не поспішаємо. Головне, після ми зараз з вами будемо розфарбовувати наш ріжок, так, вафельний, бо він чорно-білий, не дуже гарний. Головне, не попасти, так, ручкою або пальчиком на те, що ми виклали, так, щоб воно застигало спокійно. Так. Викладаємо. Так, я ще раз повернусь назад, бо бачу, що викладаєте ви. Я трішки швидка. Дивимося ще раз, як на відео, запам'ятовуємо. Бо у вас може залишитися фарба, і ви можете зобразити потім свої малюнки, які ви захочете. Так. Викладаємо, щоб зверху було багато, добре? Так, молодці. І так три чи скільки ви зробили кружечки, ми маємо викласти з вами. Так, в мене вийшли жовті, у вас може бути інший колір. Так. Викладаємо. Так, ставлю поки на стоп. Так, бачу, у всіх виходить, так? Уляна, Маша, молодці, працюють так, дівчата, клас. Так. Хтось навіть на вулиці працює. Ну, супер. Я вам навіть заздрю.
Так, молодці, дуже добре. Побачила. Так, клас, молодці. Закінчуємо, так, викладати наші кружечки об'ємні. Мають вони якось приблизно виглядати, як в мене, так, з невеличкою такою гіркою. І після, поки ми будемо малювати ріжок, вони мають застигати, так? Ми їх не чіпаємо ручками, якось обережно, так, обходимо стороною. Далі дуже просто. Ми беремо пензлик чистий, так вже, і починаємо своїми улюбленими кольорами, червоним, зеленим, жовтим, зафарбовувати наші клітинки на ріжку, так? Можна всі різні. Можна ріжок розділити на дві частини і зробити двокольоровим. А можна, як я, кожну клітинку якимось кольором іншим. Ось я використала червоний, навіть коричневий взяла. Якісь яскраві, так, кольори, ось блакитний, зелений, жовтий, звичайно, можна. Але якщо у вас ріжок жовтий, то, можливо, краще не використовувати жовтий колір у ріжку, щоб вони так не зливались, так? Так. І починаємо просто клітинки вашими улюбленими кольорами зафарбовувати. Все просто. Фарбу об'ємну із пензликом проки прибрали в сторону, так? Якщо залишилось, ви можете після уроку щось ще намалювати прикольне і використати ці фарби. Можна малювати і квітку, і метелика, що вам подобається. А зараз зафарбовуємо ріжок, так? Різнокольоровими фарбами. Так, потихеньку, не виходячи за краї, так? Намагаємось, щоб все було обережно. Так. Можна три кольори тільки на ріжку. Можна два, можна кожну клітинку. Можна декілька кольорів тільки на клітинки. Як ви захочете. Це ваша фантазія вже працює, так? Мені захотілося так, вам може захотітись інакше. Ми всі різні, у нас у всіх різний погляд, так, на малюнки. І ось так зафарбовуємо потихеньку. Так, трішки ще назад повернемо. Зафарбовуємо, працюємо. Щоб наш ріжок був дуже гарний, так, різнокольоровий. І захотілося з'їсти таке морозиво навіть. Так. Зафарбовуємо потихеньку, обережно, бо клітинки в нас все ж таки не дуже великі, так? І треба обережно дивитись, щоб не виходити за краї, так? Угу. Працюємо. Після ріжку ми ще зробимо такий фон дуже легкий. Це вам всім буде під силу. Ми не будемо сьогодні робити набризк, ми просто поставимо крапочки, теж кольорів, які вам подобаються. Так. Ну, у мене вийшов якийсь отакий ріжок. Я думаю, моє морозиво можуть продавати у цирку. Такі кольори просто. Так. Ось так вийшло в мене, я ставлю на стоп. Ви допрацьовуєте своє морозиво, і ми переходимо до фону, так? Обережно, як я вас попереджувала, не чіпаємо пальчиками наші кружечки, так, з об'ємною фарбою. Треба бути дуже обережним, щоб вона застигала, так, швидше. Угу. Бачите, у мене навіть уже трішечки-трішечки застигла зовсім. Але це буде видно після уроку, я думаю, хвилин за 10, коли пройде. Тоді воно ще краще застигне. Так, після ріжку, що ми робимо? Можливо, хтось вже зробив, хтось може швидкий. Коли ви зробили свій ріжочок різнокольоровий, ми маємо зробити фон нашому морозиву, правда ж? Щоб воно у нас не літало десь в повітрі, якийсь фон позаду. Фон – це те, що у нас позаду морозиво. Ми беремо з вами знову наш пензлик, і кольори теж, які вам подобаються, набираємо. І кінчиком пензлика починаємо ставити крапочки. Кінчиком пензлика. Ось такі маленькі-маленькі крапочки. Не повністю ворсом всім, так? Ворс – це ось повністю.
а тільки ось кінчиком крапочки ставимо, так? А, вибачте. Так. І ось так повністю-повністю по всьому фону зелені можна. Можна жовті, можна, які вам подобаються, фіолетові, рожеві. Можливо, дівчатам теж подобається такий колір. Можна три кольори, можна два кольори. Теж, як ви захочете. Так. І допрацьовуємо фон. І наш малюнок майже-майже вже готовий. Так. Ось так, як я. Бачите, я ще зробила знизу один колір, а зверху трішки інший колір. А ні, роблю однаковий. Заплуталась, ні. І там роблю однаковий. Але ви можете теж розділити листочок на два оченятами, так? І зробити зверху один колір, а знизу і зовсім інший. Наприклад, буде теж круто. Так. І багато-багато крапочок кінчиком пензлика. Обережно-обережно. Не всім ворсом, так? Я вам показала ворс. І ось так якось має вийти. У мене вийшло так, у вас може трішки по-іншому. Так, допрацьовуємо фон. Ставимо крапочки. Обережно не чіпляємо тільки наші кружечки, так, спіною? Щоб вони були в нас. Так. Потім після заняття десь пройде трішки часу. І ви зможете подивитись на свій малюнок, доторкнутись до цих кружечків з морозивом, і вони будуть супер-супер м'які, як пушинки, як вата. І, можна сказати, навіть схоже на цей, на іграшку, знаєте, як вона, Pop-It, так називається. І можете вже доторкнутись до свого малюнка. А зараз я вам не рекомендую це робити, хай він краще застигне, так краще. Так, можна домалювати ще щось своє, так? Можливо, хтось хоче сонечко домалювати, або хмаринку, або позаду якийсь кіоск з морозивом. Хтось, може, старші є дітки, так? Можете це теж все допрацювати. Так, я вимикаю відео, так? Всі побачили, як це має бути. У кого є можливість зараз показати, хто вже допрацював, то ще ні, працюйте, звичайно, але дуже-дуже обережно. Можливо, просто відпустити камеру. Так. Ого, Мілана, клас. У Мілани фіолетове морозиво. Супер, молодець. У дівчат я бачу, у Ульяни, у Маші, дуже гарно бачу. Віолета, молодець. Угу. Ти в нас сьогодні просто так малювала? Дуже класно теж. Розумничка. Так, хто не може, можливо, підняти, я думаю, що можна надіслати в коментарі, так, в Телеграм. Там буде краще і видно, і ваша робота буде ціла, так? Дякую вам за урок, дякую за такі круті морозива. До побачення, гарних вам вихідних, відпочивайте. Якщо залишилась фарба, можете використати її в свій малюнок, так я вже казала. Можете намалювати щось своє і додати туди об'ємну вашу фарбу, яку ви зробили самі, так? Дякую велике. Не правило, це морозиво не їсти. Так, морозиво це не їсти, краще сходити до магазину. Це просто дивитись, так, на нього. Ульяна, я бачу, що ти там вже розійшлася наповну. Так, Ульянка, так, молодець, фантазує, молодець. Полінка, ну як в тебе виходить? Поліночка, яка краса. Це жовтенька. Класно, Віка, просто молодець. Ти найтворчіша дитина на нашому проєкті з Поліною. Ой, Вікуся, ти ще щось додала на морозиво? Яка краса! Супер, молодець. Віде, що я ще сьогодні малювала черечка. Ух ти! Боже, який класний! Молодець! Суперовий черв'ячок. Розумничка. Я дуже вам дякую за те, що ви до нас приєдналися. Пані Вікторію, дякую вам за таку цікаву техніку. Я сподіваюся, що я буду також пробувати іноді. Пробуйте. Все круто. Дівчатка, всім бувайте до наступних занять. Чекаємо на фото ваших малюнків. До побачення.